904 заявки на відшкодування за пошкоджене житло подали жителі населених пунктів Запорізької області. З них 353 вже розглянуто та погоджено. На загальну суму понад 21 мільйон гривень. Про це розповів директор житлово-комунального господарства та будівництва Віталій Литвиненко. 293 мешканця Запорізької області вже отримали кошти на суму 16 мільйонів 127 тисяч. Найбільш активно реалізовується ця програма у Запорізькій міській громаді. 141 людина вже отримала компенсацію. Комишувайська громада, Кушугумська, Степненська та Таврійська. На сьогодні умови, нагадаю, це компенсація до 200 тисяч – це категорія А, і до 500 тисяч – категорія Б. За квартири максимальна сума 350 тисяч пошкоджені, за будинки приватні – до 500 тисяч. За словами Віталія Литвиненка, 48 людей подали заявки на компенсацію за знищені оселі внаслідок російської агресії. 7 з них на суму понад 9 мільйонів гривень було погоджено. Також сформовано 6 житлових сертифікатів на суму більш ніж 8 мільйонів. Ці сертифікати дозволяють придбати житло, квартири або приватні будинки, або в нашій області, або в інших. Якщо знищені квартири, то це окрема формула. Враховується середня вартість житла на вторинному ринку по Україні. Вона складає на сьогодні більше ніж 36 тисяч і декілька коефіцієнтів. Коефіцієнт перший – це регіональний. По кожній області ці коефіцієнти розраховані, в тому числі по Запорізькій. Він складає від 0,5 до 0,79. Інший коефіцієнт залежить від року забудови. Якщо до 90-го року включно, це один коефіцієнт нижчий, якщо після 90-х, там коефіцієнт буде вищий. Віталій Литвиненко зазначив, що власник, який отримав компенсацію від держави за знищене або пошкоджене майно, має підписати договір, в якому в подальшому відмовляється від виплат з репарації, які сплачуватиме Росія.